За рейтингом найбільших зброярських компаній світу у 2016 році держконцерн «Укроборонпром» піднявся на 7 щаблів та посів 77-е місце. Також з випуску ви дізнаєтесь, які безпілотники допущено до експлуатації в Збройних силах України, де вже воює український гранатомет УАК-40, скільки броньовиків замовила Південна Корея, чи дорого коштувала Індії субмарина «Кальварі», та де в світі ще є сухопутні військові цвинтарі. Російську агресію наша армія у 2014 році зустріла переважно з мобілками в руках. Радянські бандури виявились малоефективними, волонтерські радіостанції незахищеними і навіть спеціальні засоби ворог міг прослуховувати. Чи змінилася ситуація в управлінні військами станом на сьогодні, знає Геннадій Салівон. Цього року було ухвалено рішення про закупівлю для українських силових відомств радіостанцій турецької фірми «Аселсан». Вони відповідають стандартам НАТО та сумісні з апаратурою країн Альянсу. Були проведені додатково порівняльні випробування, які ще раз доказали, що рішення до цього ми прийняли правильно, що радіостанції «Аселсан» нам найбільш підходять для адаптації в систему зв'язку Збройних сил України. Разом з радіостанціями турецька сторона передає Україні документацію для розгортання власного виробництва, а також систему шифрування, що дозволяє генерувати та завантажувати в радіостанції 366 варіантів ключів. Единожды запрограммировав, составив ключевую документацию, можно залить радиостанцию ключами и дальше ее будет не трогать. Для вивчення турецької апаратури в Україні створено кілька учбових центрів. Радіостанції, що тут вивчають, можуть кодувати та передавати не тільки голос, а й великі масиви даних. Наприклад, мапи з нанесеною бойовою обстановкою. До того ж, кілька радіостанцій здатні створювати власну IP-мережу. Якщо говорити просто, знаючи адреси інших станцій, їх можна використовувати як ретранслятори для передачі даних далі із великою швидкістю. Реалізована можливість передачі інформації зі швидкістю до 1 Мбіта за секунду в режимі ППРЧ, тобто в завадозахищеному режимі, і до 5 Мбіт за секунду в режимі фіксованої частоти. Тобто, якщо це далі від противника, можна, в принципі, і на фіксованій, і з більшою швидкістю. Україна закупила портативні радіостанції потужністю 5 Вт рівня взвод-рота, а також ранцеві потужністю 10 Вт. Заплічник для 10-ваттної радіостанції має легкий алюмінієвий каркас, ікс-подібні лямки з м'якими подушками та м'яка спина, а також пояс для попереку. Доволі зручно. На техніку будуть встановлюватися радіостанції потужністю 50 Вт. Зараз в КБ «Морозова» разом з турецькими фахівцями працюють над тим, щоб встановлювати натівські радіостанції на радянські танки. Перше, це будуть на танках, яких проводиться регламентований або капітальний ремонт, будуть одразу встановлювати станції. Плюс буде створена виїзна ремонтна бригада з фахівців державного підприємства, які будуть безпосередньо в військах. Із встановленням на танки радіостанції «Аселсан» значно покращиться зв'язок і між членами екіпажу. Крім радіостанції «Мотова», яка стоїть, ми в цьому першому танку будемо поставили нові радіостанції, нову апаратуру внутрішнього зв'язку і комутації і єврошлемофони нові, які прийняті на озброєння в країнах НАТО. Як апаратура внутрішнього зв'язку, так і самі станції мають голосове меню українською мовою. Внутрішній зв'язок. Радіо 2. Радіо 1. Крім того, турецьке обладнання має кілька ступенів захисту. Певним елементом захисту, якщо радіостанція потрапить в руки противника, є 8-значний пін-код. Якщо зробити декілька неправильних спроб, ключі, записані в станцію, автоматично стираються. Віді-1, я Еверест 2. Чую вас добре. Проте навіть якщо боєць не встиг вимкнути станцію і вона потрапила до рук ворога, її можна дистанційно вимкнути з мережі. Просто дальше ее никто не будет видеть. То есть она будет долбиться, но она ни с кем не синхронизируется и не войдет в связь. Ну и внутри радиостанции тоже есть превентивные меры специальные, которые осуществляют защиту данных от несанкционированного вскрытия и изъятия. Незабаром у війська надійдуть і портативні радіостанції «Солдата». Їх можна активувати голосом через гарнітуру. Один із можливих варіантів використання таких рацій – це кнопкою на гарнітурі викликати на зв'язок такі ж станції, тангентою – БТР, а іншою тангентою – виходити через рацію БТРа для дальнього зв'язку. У самій солдатській станції радіус дії лише 1 кілометр. В бойовій обстановці трапляються випадки, коли немає можливості зарядити акумулятори. В радіостанції, яку умовно називають солдатською, на крайній випадок можна використовувати звичайні батарейки.
В радіостанціях Aselsan передбачені режими роботи, в яких вони сумісні з раціями Motorola, які є зараз у військах. А Motorola у нас вже дуже багато, і ніхто не збирається їх списувати, тому що вони у нас 4 роки вже працюють, і ще попрацюють багато-багато років. І радіостанції, бойові радіостанції Aselsan будуть з ними працювати. Радіостанції Aselsan виготовлялися за вимогами країн НАТО, і підрозділи країн НАТО зі своїми зразками озброєнь мають бути сумісними. Питання зв'язку стоїть якраз на першому місці. Зараз користування апаратурою Aselsan навчають викладачі з Туреччини. В кінці 2017 року відбувся вже перший випуск українських фахівців. Зараз вони навчають наших зв'язківців вже у своїх підрозділах. Президент Дональд Трамп підписав оборонний бюджет США на 2018 рік. Окремим рядком кошторису передбачено 350 мільйонів військової допомоги Україні. Також уряд Канади зняв багаторічне ембарго на продаж нашій державі своєї зброї. Цими позитивними повідомленнями починаємо інформблок за тиждень. Наказом міністра оборони до дослідної експлуатації у Збройних силах України допущено 4 безпілотних авіаційних комплекси. Мова про АСУ-1 «Валькірія», «Хок», UA-Бета і «Спектатор-М», про які ми раніше розповідали. А в Одесі випробували тактичний безпілотник «Сперов ЛІ», який побив 3 українські рекорди за висотою, тривалістю і дальністю польоту. Вертоліт К-226, придбаний 9 років тому для ДСНС і нещодавно переданий 10-й бригаді морської авіації, випробував льотчик першого класу Віктор Лук'янчук, а «Мотор Січ» отримала державне замовлення на 400 мільйонів гривень, що виконають 2018 року. За ці кошти буде створено гелікоптери для Державної служби з надзвичайних ситуацій. ДСНС отримали 4 оперативно-технічних автомобілі Mitsubishi для проведення розмінування та георадари від уряду Японії. Місія Євросоюзу передала Нацполіції 30 позашляховиків для роботи на важкодоступних ділянках, а повнопривідник Богдан 6317 з новим дизелем Вейчел Паве допущений до експлуатації у Збройних силах. 40-мм автоматичний станковий гранатомет УАГ-40, розроблений конструкторським бюро «Точні механізми», пройшов державні випробування. Він на 35 кілограмів легший за найближчого конкурента американського МК-19 і може транспортуватися лише 2 бійцями. Щонайменше 2000 УАГів було поставлено до Нігерії у минулі роки. У американських морпіхів прийнято нові магазини та потужніші набої М855А1 для гвинтівок М4, М16 і кулемета М249. Польська фабрика «Лучник» оголосила про успішне завершення випробувань модульної гвинтівки Грот Сі-16ФБ-М1, а компанія Swedge Arms випустила нову модифікацію снайперської гвинтівки МСР Long Range. В рамках програми підвищення обороноздатності Європи Естонія отримала від США партію протитанкових комплексів «Джевелін» з ракетами Блок-1 на $33 мільйони. А В'єтнам радикально модернізував радянську 57-мм зенітну гармату С-60 завдяки цифровій начинці. Це підвищило її точність стрільби і швидкість наведення. Філіппіни уклали угоду про придбання 345 військових автомобілів Kia на $35 мільйонів. Армія і морська піхота отримає 237 машин моделі КМ-250 з вантажопідйомністю 2,5 тонни та колісною формулою 6х6, а також 108 легких автомобілів Kia КМ-450 вантажопідйомністю 1 тонна 250 кг з колісною формулою 4х4. Південна Корея і Hyundai Rotem підписали контракт на постачання 500 бойових машин К-808 і сотні К-806 за $357 мільйонів. Словаччина показала оновлений бронетранспортер Patria AMV з бойовим модулем EVPU, а кавалерійський полк США, що у Європі, отримав перший страйкер XM-1296 з новим бойовим модулем. Армія Аргентини отримала 4 гелікоптери Bell-412 і R для пошуково-рятувальних та інших операцій. Airbus передав Мексиці 2 вертольоти AS-565MV Panther. Водночас Катар підписав з Великобританією договір про придбання 24 винищувачів Eurofighter Typhoon загальною вартістю $6 мільярдів. ВМС Індії отримали перший підводний човен типу «Кальварі» власного виробництва. Його створено на базі французького проекту дизель-електричних субмарин «Скорпена» за більш ніж $4 мільярди. Також в режимі секретності індійське підприємство Shipbuilding Cent спустило на воду другу вітчизняну субмарину із назвою «Арігхат».
Ми продовжуємо цикл сюжетів про цвинтарі військової техніки, які так ваблять своєю фатальністю. І сьогодні мова піде саме про сухопутні зразки. Місць їх поховання на планеті небагато, адже мисливців за металом вистачає. Проте, як з'ясувалося, не всюди. Чому так сталося і які країни досі не позбулися бойового брухту, дивіться далі. Залишків автомобільної та бронетехніки після Першої та Другої світових війн знайти все важче. Попри те, що лише на території України у 40-х спочило понад 25 тисяч радянських та німецьких танків, а решту техніки, задіяної у тих боях, годі й рахувати. Усе тому, що сталінський режим швидко зорієнтувався, що робити з цим добром. Конец 42-го, начало 43-го года была создана специальная организация, которая называлась «Комиссия по сбору металлического лома, черных и цветных металлов при фронтовой полосе». Ей, во-первых, были выделены средства на привлечение местного населения. 15% стоимости металлолома черных металлов и 5% лома цветных металлов. Радянська махина по збору металу включала в себе бригади, евакопотяги, тягачі тощо. Водночас місцеве населення розтягувало гордість інженерної думки на собі, худобі та возах. Київський графік Георгій Малаков закарбував це у пам'яті з дитинства і пізніше переніс на свої роботи. Тоді селяни озброювались чим могли – пилками, ломами, максимум мали вибухівку, щоб розривати корпуси на частини. Перед такою навалою не встояли навіть кремезні гітлерівські тигри. Тоді був величезний голод на метал, який продавали або залишали собі. Тож лише за роки війни зібрали 6 мільйонів тонн металолому і ще 4 вивезли з Німеччини. Бесхозно валяться сухопутная техника может только в странах, которые полностью находятся перманентно в состоянии катастрофы. То есть там, где настолько уже низко упал уровень жизни, уровень организации, что просто никому не нужно. Після 10-літньої війни у Афганістані радянські війська залишили кілька цвинтарів з танків, броньовиків, авто і авіатехніки. Розбита та пошкоджена вона досі спочиває в районі Панджарської ущелини та Саланга. Деякі з них для боротьби з талібами намагалися відновити, якісь застосували як будматеріал чи у господарстві. Залишки бойової техніки з клеймом СССР і не тільки можна побачити у африканській Еритреї біля міста Асмера. Трофейні літаки, танки, броньовики і машини стали чудовою забавою для місцевих дітлахів. Для дорослих це своєрідний пам'ятник 30-річній війні за незалежність країни. Після розпаду Совєтів вся ця техніка, передана союзникам, стала непотрібною. У Росії нічого не змінилося, і подібні цвинтарі розкидані по всій Неосяжній, навіть у Підмосков'ї. Доказом тому численні відеоролики сталкерів. Хорошо можно на аккумуляторах заработать, но не советую вам сильно этим злоупотреблять, потому что если милиция доблестная наша узнает о наших грязных делишках, то да, будет весело. А це вже британські шукачі пригод, які потрапили на територію колишньої авіабази у Фолкінгемі. Вона діяла в період Другої світової та Холодної війн, а з 1963 року закрита. Відтоді тут залишилися унікальні зразки переважно інженерної військової техніки, а зараз ділянка у власності приватної компанії, яка поповнює військовий цвинтар ще й цивільними роботягами. Все ж Меккою покинутих армійських машин донедавна вважалася ділянка біля села Рассохи, що у Чорнобилі. Техника есть сильно зараженная, есть частично зараженная. Частично зараженную так мы сами на свои нужды для эксплуатации внутри зоны используем. Разбираем, какую частично целиком используем. Но в основном ждем, пока построят завод «Вектор», чтобы потом провести дезактивацию. Після дезактивації Прип'яті 1987 року майже 1600 машин-ліквідаторів Чорнобильської катастрофи оселилися тут. Пожежні, цивільні автівки та мотоцикли закопали у глибоких траншеях. Ці ж зразки непорушно чекали на переробку, поки не розкрадалися місцевим населенням, а з 2006-го не почали різатись на метал офіційно. Найбільш забруднену техніку переправили до пункту поховання радіоактивних відходів Буряківка. Ділянка Рассоха припинила своє існування та була переорана 2012 року. Зараз ми підійдемо ближче і побачимо наслідки взриву. Техніка стояла готова до використання. При взриві бачимо з цієї сторони, що лишилося від урагану.
Цей цвинтар утворився на Луганщині в розпал антитерористичної операції після вибухів складів боєприпасів у Сватовому 2015 року. Більшу частину залишків грізної техніки вже забрали, а це усе, що залишилось від транспортно-заряджаючих машин, реактивних систем залпового вогню «Ураган» та «Смерч». Було вже 2 спроби їх звідси вивезти, але великі габарити вимагають інших засобів для евакуації до місця переплавки. Проте не завжди утилізацію вважають найкращим шляхом. І так сталося у США. Министерство обороны посчитало, что вот самолет можно еще кому-то продать. Утилизация этого танка повлечет за собой еще какие-то расходы. Только экономическая составляющая. То есть, если мы понимаем, что да, мы не можем с этим ничего делать, мы спокойно и честно говорим: ребята, конгрессмены, сенаторы, дорогие, поймите, это дополнительные миллиарды долларов. Американський базовий склад у долині гір С'єра-Невада зібрав понад 2000 танків М1 Абрамс. Деякі з них досі у справному стані, але питання їх майбутнього зависло у повітрі ще з 2012 року. Подібна доля спіткала військову техніку на українських базах зберігання та бронетанкових підприємствах. Хоча війна на Донбасі дещо зрушила з місця завмерлий радянський спадок. Прикладом тому відновлення танків Т-80 для десантників, яке розпочалося 2015 року. А на сьогодні це все, і ми вже готуємо для вас свіжий випуск. З нього дізнаєтесь про російські безпілотники на Донбасі та спорядження нашого Олексія Чубашева на телепроекті «Рекрут». Тож подивіться.